Матч «Зоря» Кривбас принциповий для нашої команди, адже деякі гравці Кривбасу захищали кольори луганців, а Юрій Вернедуб очолював цю команду довгий час. Думаю, так, тому що коли граєш проти своїх команд, то, знаєте, дуже цікаво, по-перше, і завжди хочеться перемогти. Тому я впевнений, що це буде протистояння дуже цікаве і для нашого тренерського штабу та для хлопців вони ждуть цей матч. Так, наш прийдешній суперник «Зоря». Для обох команд гра буде непроста, до того ж ми граємо не вдома, але ми мали час для підготовки через паузу в чемпіонаті. Я вважаю, що ми гарно працювали на тренуваннях. Також зіграли товариську гру проти Олександрії, в якій, щоправда, ми не змогли перемогти. Проте ми показали непоганий футбол і виконали те, що від нас хотіли тренери. Тому ми готові до матчу проти «Зорі», ми налаштовуємося на максимальний результат, як і у кожному іншому матчі. Це дуже міцна команда, яка швидко вилітає з оборони в атаку. Дуже багато швидкісних гравців, дуже сильні фланги. Тому я впевнений, що буде дуже тяжко з цією командою. Ти прийняв участь в цьому сезоні у двох матчах, отримавши не так багато часу. Як оціниш наразі свої фізичні кондиції? Я зіграв тільки два матчі, 15 хвилин у першому матчі та 20 хвилин у другому, але у спарингу проти Олександрії я відіграв всі 90 хвилин, після чого відчував себе чудово. Вже пройшов місяць, як я повернувся до клубу, увесь цей час я завзято тренуюся з командою, тому вважаю, що мої фізичні кондиції стають все краще з кожним днем, що мене дуже радує. Джихад Бізімана відзначився переможним голом за збірну Руанди. Чи вже привітали Джихада з голом? Чи бачили взагалі, як це відбулося? Так, я бачив, як він забив. Ми його привітаємо, коли він вже повернеться до нас. Ми вітаємо його з перемогою і з таким голом емоційним на останніх хвилинах. Тому ми дуже раді за нього.